Сьогодні під час засідання Верховної Ради було вирішено багато важливих питань. Прийняті рішення, зокрема, стосуються і військової сфери. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Прийняли у першому читанні важливий законопроєкт, який визначає порядок виплати грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців, захоплених у полон або заручниками, а також інтернованих у нейтральних державах або безвісно відсутніх. Окрім цього, ухвалили заяву про непохитність державної політики України щодо деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули ряд кадрових рішень, зокрема, прийняли відставку міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камищина, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Стрільця та міністра юстиції України Малюськи. Усе це дозволить Україні продовжувати рух у напрямку Європейського Союзу та перемоги над ворогом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.